Кожне десяте місце на паркувальних майданчиках для інвалідів. Така вимога законодавства нашої країни. Це стосується усіх без винятку місць для стоянки. Але хто їх займає насправді? Дивіться у сюжеті. Наталя Злигостєва веде активний спосіб життя. Багато їздить містом, займається громадською роботою та працює. Тож добре знає, як на практиці виконується норма закону про місця для інвалідів. Наприклад, поряд з роботою їй жодного разу не вдалося припаркуватися. Я працюю в зданні облдержадміністрації, контакт-центрі. І я не можу користуватися цими місцями для парковки, тому що вони постійно зайняті. Я паркуюся іноді за квартал, за півтора квартала, от робочого місця я йду. Для більшості водіїв пройтися зайвий квартал від парківки до роботи – питання кількох хвилин. Однак для декого така відстань може бути непосильною. Та більшість водіїв, які займають такі паркувальні місця, про це чомусь не задумуються. Під'їжджає машина, я вступаю в місце. Вопроси які. Така ситуація майже скрізь по місту. Хоча біля кожної адмінбудівлі або, наприклад, супермаркету має бути виділене та позначене для інвалідів кожне десяте місце для паркування. При цьому вони мають розташовуватися якомога ближче до входу. І це далеко не усі вимоги. Ці місця повинні бути шире, ніж звичайні місця. Да? От 3 до 3,5 метрів – одне місце, тому що коли чоловік на колясці, він має мати можливість простор відкрити двері, дістати коляску, поставити її рядом і виїхати. Ну, на звичайному місці для парковки це неможливо. Хоча Наталі такі місця для паркування у нашому місті поки що не траплялися. Більше того, ті, що стандартної ширини, дуже часто виявляються зайнятими, бо на них паркуються кермувальники та кермувальниці без особливих потреб. Я просто ніде припаркуватися, я на секундочку. Я швидко, хорошо? Дуже часто місця для інвалідів обирають для себе таксисти. Там вони чекають на клієнтів. Зазвичай воно довше стоїть порожнім, тож на нього легше потрапити. Поступово до цього усі звикають – і перевізники, і їхні клієнти. Кожен знак этот дублюється знаком стоящим. Його нету здесь. Значить, це знак недійсний. Поліцейський патруль, який вирішив розібратися із порушниками, чомусь і сам припаркувався на місці для інвалідів. Однак із доводами таксиста правоохоронці погодились. Мовляв, немає знаку, а є лише розмітка – паркуватися можна. Якщо це роблять копи, чому не припаркуватись звичайному водієві? А я не бачив. Откуда я знаю, що тут для інваліда? А от розмітка, смотрите. Машина тільки виїхала, я заїхав на свободне місце. Ну, в чому проблема? Однак і цей водій виявився таксистом. Я просто шашку зняв, посісся зайти. Ну, я 5 минут, і я зараз уїду. Юрист та правозахисник Антон Деньгуб із такими водіями не погоджується. Будь-яке місце, що позначене як для інвалідів, не можна займати тим, для кого воно не призначене. І це не залежить, є там знак або лише одна розмітка. Вона повинна бути постійно свободна, щоб в випадку чого, якщо приїхав інвалід, не довелося шукати якогось іншого людину, або ж тоді. В таких випадках оператор має пропонувати інше нове місце для інвалідів, щоб він припаркувався. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.